дуже цікавий досвід. Я думаю, що треба продовжувати такі зустрічі не лише з підприємствами, які є бюджетоутворюючими з точки зору кількісних показників, найбільші платники податків. У нас ще є середня ланка і малий бізнес. Я б ще окремо виділив би зустріч з релокованими підприємствами. Вони також потребують певної підтримки, тому що, здається, з чотирьох регіонів люди, підприємці і підприємства, яка там динаміка, вони також потребують нашої підтримки. Сьогодні особливі зустрічі в чому? Це були і державні підприємства, і або філії державних підприємств, і приватний сектор, і спільні підприємства. Тобто сьогодні дуже такий широкий спектр, але в кожному випадку є можливість, де ми можемо допомогти, я маю на увазі депутатський корпус обласної ради, певним чином посприяти покращенню фону для їх роботи, для їх праці.